Вітаю всіх наших глядачів. На календарі субота, 19 січня. Пропоную дізнатися найголовніші новини цього дня. В студії працює Яна Шершун. Нині про таке. Не без проблем. Розмитнення у дії. Вчимося заощаджувати. Поради від Обленерго. Все для пацієнтів. Робота кардіодиспансеру. Реалізація закону. Повернення ліків. Завершення новорічно-різдвяних свят. Водохреща. Відзначили 101-й день народження. 18 січня російські окупаційні війська 9 разів порушили режим припинення вогню. Так, зокрема, у смузі дій оперативно-тактичного групування «Північ» противник обстріляв позиції українських військ з великокаліберних кулеметів поблизу хутора «Вільний». Також в смузі дій оперативно-тактичного групування «Схід» злочинці двічі обстріляли позиції українських військових в районі населеного пункту Гнутове з автоматичних гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Окрім цього, була зафіксована робота ворожого снайпера. Внаслідок злочинних обстрілів російсько-окупаційних військ жоден військовослужбовець об'єднаних сил не постраждав. В той же час, за даними розвідки, 18 січня один окупант загинув. Єврокомісія планує виділити 4,5 мільярди євро на 39 українських інфраструктурних проєктів. Ці проєкти передбачені стратегією Drive Ukraine 2030 та включені в індикативний план будівництва трансєвропейської транспортної мережі ТНТ. Про це заявив міністр інфраструктури України Володимир Омелян. План будівництва цієї трансєвропейської мережі підготовлений Євросоюзом і Світовим банком задля розвитку транспортного сполучення у країнах Східного партнерства. Що таке Drive Ukraine 2030? Це національна транспортна стратегія України, яку планують втілити в життя до 2030 року. Стратегія передбачає побудову 10 нових автобанів, понад 100 комплексів автоматичного вагового контролю, середній час перетину України з півдня на північ і з заходу на схід 10 годин, побудову міжнародних автобанів, розвиток внутрішніх напрямків, повну відмову від маршруток, 50 працюючих аеропортів, розширення географії польотів, оновлення локомотивів, вагонів та колій залізниці та інше. Через розгерметизацію підвідного газопроводу відключено від газу 16 населених пунктів Ужгородського та Бергійського районів. Аварія трапилась поблизу села Червоне Ужгородського району. Згідно з інформацією, оприлюдненою на сайті голови ОДА Геннадія Москаля, на місце вже виїхали ремонтні бригади Закарпатгазу. Постраждалих внаслідок надзвичайної ситуації немає. Розгерметизація сталася під землею на шві газопроводу. Одразу після усунення аварії почнеться поступове підключення газу. Про точний час підключення буде повідомлено додатково. Закарпаття серед лідерів за кількістю розмитнених авто в Україні. Так, з часу вступу в дію закону 26.11 вкрай оформлено митницею 3636 легкових автомобілів, в тому числі 2200 євроблях за процедурою HG. Найбільші ж проблеми, з якими зіштовхуються при розмитненні залізних коней – це черги, перебій в роботі системи, тривалий за часом процес зарахування коштів банками тощо. Більше у сюжеті далі. Митний пост «Ужгородцентральний» працює щоденно з 9 ранку до 9 вечора. На границі дуже багато чекати, на морозі по 8 годин. Документи зробили, потім на митницю і тут чекати далі. Розмитнення йде слабо не по вині, наприклад, митників, які тут працюють, чи брокерів. Спрощення як такого немає документально, а є багато лишніх документів, які треба носити. Так же само працює банківська система. Перевод грошей дуже йде довго, а на митниці потреба є, щоб гроші пробували кожні 4 години. А банк переводить гроші цілий день. Очільник митного посту «Ужгородцентральний» підтвердив, проблемних моментів вистачає. Проте вирішують їх у робочому порядку. Є черги на сертифікацію, є черги, виникають у зв'язку з тим, що люди розраховували на одну вартість розмитнення, виходить вона трошки іншою, і кому треба трошки більше часу, щоб накопити кошти для розмитнення, і в цьому затримка. На даний момент все, що подається на сьогоднішній день потрапляє в роботу, і якщо наявні всі документи, то здійснюється митна оформлення. Від 4 до 5,5 тисяч гривень – у середньому вартість послуг митного брокера. Наразі їх вистачає. Обійтися без них при розмитненні авто практично неможливо, адже декларація подається в електронному вигляді, а програмне забезпечення для формування документів дороге і потребує ліцензії. Рахувати самому не потрібно, тому що ніколи не вирахуєте, і з цим виникають більше проблем, тому що люди собі
приблизно враховують одну цифру, коли стикається вже з безпосередньо митним оформленням тут, в Україні, в підрозділах митного оформлення, виникає спірні ситуації. Звертайтесь до декларантів, декларанти більш-менш відповідно прорахують з такою похибкою, щоб людина змогла оперативно чи віднайти кошти, чи навпаки бути радіти тому, що трошки дешевше. Ще раз промовилося тому, що людина виїжджає, знімає її з обліку і перед тим не звертається до декларанта, не оформлює попередню декларацію. І черга виникає з тим, що необхідно внести кошти. А людина, перебуваючи на кордоні в своєму транспортному засобі, фізично не може внести кошти на рахунок митниці. Тому вона їх кидає, їде в Україну, шукає кошти, сплачує на рахунок митниці. Декларант тоді тільки може оформити попередню митну декларацію, і тоді відбувається пропуск. Якщо перед тим, як виїжджати за кордон, знімати машину з обліку, звернутися до декларанта, то отримаєте вичерпну консультацію, необхідну суму, цифру, яку сплатити на рахунок митниці, і будете мати номер попередньої декларації, який ви оголошуєте на митниці в пункті пропуску для того, щоб вас пропустили. Олексій Олейніков радить все ж таки розмитнювати автівки, адже інакше їх власникам загрожують жорсткі штрафні санкції вже з цієї весни. З 24 травня набуває сили закон щодо впровадження санкцій за використання або передачу таких транспортних засобів, які не розмитнені, перебувають в режимі транзиту або тимчасового ввезення. Тож варто скористатися пільговим періодом для розмитнення, а це до 22 лютого цього року, який точно не продовжать. Правила перебування автомобілів на іноземній реєстрації на території України прості. Це тимчасовий консульський облік, машина повинна бути зареєстрована на громадянина, який перебуває на консульському обліку, і ввезення транспортного засобу не більше ніж 60 днів у рік. Порядок розмитнення не змінився, проте нагадаємо процедуру та необхідні документи. Транспортні засоби є так звані євробляхи і такі, що вперше придбані, вперше заїжджають на територію України. Ті повинні бути зняті з обліку, повинен бути договір куплі-продажу або купча інвойс, який підтверджує право власності на такий транспортний засіб, і підтверджує документ Євро-2. Необхідно, якщо транспортний засіб потребує виїзду за межі території для зняття з обліку, то виїжджає і виставляється попередня декларація для того, щоб людина могла повернутися в житловому транспортному засобі. Якщо не потребує, то одразу заїжджає в зону митного контролю, подається декларація і здійснюється митне оформлення. Ті, що заїжджають вперше, теж необхідно зробити попередню митну декларацію, сплатити платежі необхідні для митного оформлення і заїжджати. Закарпаття серед лідерів по кількості розмитнених авто в Україні. З початку 2019 року 1440, а з часу вступу в дію закону 2611. Тобто з 25 листопада 2018 року в краї оформлено митницею 3636 легкових автомобілів. Завдяки розмитненню майже 231,5 мільйон гривень поповнив державну скарбничку. Цими днями під час перевірки транспортного засобу на пункті пропуску Ужгород правоохоронці спільно з митниками знайшли в автомобілі сховище з цигарками. У пустотілому просторі під коробкою перемикання швидкостей 39-річний закарпатець намагався перевезти до Словаччини чималу партію цигарок. У встановленому законодавством порядку легковий автомобіль Audi 1989 року випуску та виявлений в ньому тютюн вилучено співробітниками митниці. Американську юридичну фірму оштрафували на більш ніж 4,5 мільйони доларів за дискредитацію Юлії Тимошенко. Провідна міжнародна юридична компанія «Скаден» заплатить в бюджет США цю суму. Про це йдеться у спеціальному повідомленні Міністерства юстиції Сполучених Штатів. Фірму звинувачують у порушенні закону про реєстрацію іноземних агентів, коли вона готувала та поширювала у ЗМІ звіт про справу Юлії Тимошенко в рамках співпраці з тодішнім президентом України Віктором Януковичем. Крім того, «Скаден» занизили вартість контракту. Офіційно український Мін'юст заплатив за підготовку доповіді лише 12 тисяч доларів, тоді як неофіційно для юрфірми було переведено 4 мільйони 600 тисяч доларів через офшор. Ці гроші юридична фірма тепер виплатить США в якості мирного врегулювання справи. Доповідь «Скаден» була розроблена на замовлення Міністерства юстиції України у 2012 році і була використана для обґрунтування ув'язнення Юлії Тимошенко. Ціни на комунальні послуги зростають чи не щомісяця, проте можна вчитися заощаджувати, використовувати електроприлади вночі та економити пропонують в Обленерго. Як це робити і що для цього потрібно – дивіться у наступному сюжеті. В Обленерго розказали, як законно зекономити кіловати. Зокрема, один з таких методів – встановлення багатотарифних лічильників. Зараз тут є багатотарифні лічильники, які дають можливість і також економити електроенергію в нічний період. Тобто, в залежності
від того, як лічильник запрограмований, він може бути запрограмований або на 2 тарифні зони, або на 3 тарифні зони, відповідно, там йде економія нічний період. Тобто, встановивши багатотарифний електролічильник, сплачувати жителі будуть різну ціну за електрику в різний час доби. Відповідно, з 23 до 7 ранку за електроенергію з трьохзоновим лічильником споживач буде платити всього 40% від вартості за кіловати та 50% за двохзоновим. На даному етапі велика кількість всієї побутової техніки, яка знаходиться у споживачів, вони там ці пральні машини, там можна програмувати, там, наприклад, виставляти затримку часу, тобто вона буде включатися автоматично в нічний період часу, опалення так само. В квитанціях про сплату жителі можуть бачити, скільки могли зекономити. В ньому стоїть такий всередині внутрішній годинник лічильника, який фактично в ці періоди, які застосовується тариф, він самі лічильники переключаються, він відповідно рахує в цей регістр. Ці показники вони потім автоматично виводяться на РКІ, це на рідкокристалічний індикатор, де там показується його споживання вночі, споживання в день і сумарний показник. Заявку на зміну лічильника можна залишати на сайті Обленерго. Вартість такого задоволення – близько 1600 гривень. 55 тисяч хворих на рік у середньому приймає диспансерно-поліклінічне відділення Закарпатського обласного клінічного кардіологічного диспансеру. Медзаклад обласного рівня обладнаний за останнім словом техніки. Фінансується за рахунок медичної субвенції. Усі послуги для жителів України безкоштовні. За свій кошт обстежуються та лікуються лише іноземці. Детальніше про роботу кардіодиспансеру у сюжеті далі. 180 за добу – настільки відвідувань розраховано диспансерно-поліклінічне відділення Закарпатського обласного клінічного кардіологічного диспансеру. У рік у середньому приймають 52-55 тисяч хворих з усього краю. Трошки щось серце прихватило, я прийшла сюди. Дуже тут робота, дуже гарно йде все, швидко, безкоштовно. Ну, я пенсіонер, лікарі хороші. Може серце немножко. Давлення високе. Не проблема. 10 років після інфаркту. Зараз я ліг обстежуватися, бо щось мене трошки притиснуло. І шановні кардіологи сказали, що вперед. Я не хочу, але мусить. Повністю безкоштовно все. Хіба якесь одне лікарство не мене так. Самі розумієте, що. Ну ні. Ні. Ніхто й не заїкається. Ніхто. 4 кардіологи одночасно ведуть прийом у поліклініці. Крім того, фахівцями проводяться різні обстеження – електрокардіографічне, ехокардіографічне, ультразвукове, які використовують сучасне обладнання для діагностики. Також працюють лікарі суміжних спеціальностей, зокрема невропатолог, ендокринолог, рентгенолог тощо. Звертаються пацієнти з ішемічною хворобою серця і з стенокардією напруги, направляються пацієнти з після перенесеного інфаркту міокарда. Одна з основних напрямків роботи – це надання медичної допомоги ургентної хворим з гострим інфарктом міокарда, яка надається у нас цілодобово, 24 години, 7 днів на тиждень. Допомога надається в рентгенхірургічному відділенні, після цього пацієнти переводяться в реанімаційне відділення. Крім поліклініки, до послуг пацієнтів кардіоцентру 6 відділень – інфарктне, кардіологічне, відділення порушення ритму, кардіохірургічне з палатою інтенсивної терапії, рентгенхірургічне, відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Усі відділення розраховані на 134 ліжка, обладнані за останнім словом техніки, що дає можливість надавати медичні послуги пацієнтам якісно, вчасно та безкоштовно для жителів України. Отримати відшкодування або замінити погані медпрепарати з початку року мають право жителі країни. Однак невідповідність ліків доведеться підтвердити лабораторно. Як це зробити, розкажуть мої колеги. Пенсіонерка пані Ніна вже кілька років поспіль приймає сердечні ліки. Каже, половину пенсії витрачає на ліки, та от нерідко ціна не відповідає якості. Підробка? Так. Да, бувало таке. Приймаєш ліки, а ніякого ефекту немає. Не можу сказати, що це часто, але було. Із 1 січня неякісні ліки нібито можна повернути та отримати відшкодування. Це передбачає доповнення до постанови про захист прав споживачів. Однак це нововведення зовсім не означає, що брак у товарі не потрібно доводити.
Він може цю якість перевірити. І при перевірці цієї якості, якщо виявлено, що лікарський засіб неякісний, він може повернути це в аптеку і отримати за це кошти. Що він має для цього зробити? Ну, по-перше, мати підставу, що цей препарат, даний препарат неякісний. Він має разом з чеком звернутися в територіальну держлікслужбу. У територіальному відділенні Держлікслужби пацієнт має написати заяву і віддати залишки препарату на аналіз. Протягом тижня препарат буде обстежено. Висновки експертів безкоштовні. Тільки в разі, якщо експертиза доведе, що препарат і справді неякісний, із висновком та чеком покупець може звернутися до аптеки, де придбав ті ліки, за відшкодуванням. На сайті Держлікслужби є електронна форма, яку він має заповнити. В цій електронній формі він має вказати свої дані, дані препарату, де він їх придбав. Якщо є якась підозра, що певна серія має якусь неналежну якість, тоді вона автоматично виставляється в карантин. В аптеках розповідають, із початку року жителі з такими висновками ще не приходили. Пацієнти сподіваються, що таке нововведення зменшить кількість підробок в аптечних закладах. І вже тепер, коли ввели лабораторії, чи десь би там може перестануть оту босу робити неправильні ліки, травити людей грейду. На Свалявщині виявили сказ у лисиці. З метою координації заходів з локалізації та ліквідації сказу заплановано проведення засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Свалявській РДА, на якому буде затверджено план заходів з попередження, поширення та ліквідації сказу на території Сасівського лісництва урочище Вишній Кінець Свалявського району. В Ужгороді на сесії міської ради приймали рішення стосовно перейменування вулиць. Невдовзі в обласному центрі з'являться вулиці імені історичних особистостей Степана Бандери, Івана Мазепи, Симона Петлюри та вченого етнолога професора УЖНУ Михайла Тиводара. Площу на розі вулиць Дмитра Вакарова та Підгірної названо іменем художника Гаврила Глюка. Ще одним рішенням перейменовано вулицю Перемоги на Капушанську. В ході 13-ї сесії облради депутати ухвалили рішення про програму фінансової підтримки комунально-експлуатаційного автотранспортного господарств обласної ради і облдержадміністрації та збереження адмінбудинку як пам'ятки архітектури на 2019 рік. Нею передбачено проведення комплексу робіт, серед яких відновлення проєкту внутрішніх інженерних комунікацій адмінбудинку, капітальний ремонт приміщень загального користування 2-6 поверхів, поточний ремонт приміщень і ліфтів, експертиза ліфтів і патерностера, компенсація за комунальні платежі, озеленення та освітлення адмінбудівлі і прилеглої території, заходи з протипожежної безпеки та охорони адмінбудинку, утримання автотранспортного господарства, поточні ремонти тощо. Загальний обсяг фінансування програми становить трохи більше 25 тисяч гривень. В Ужгороді вперше оформили закордонний паспорт за QR-кодом. Перша ужгородка, яка спробувала на собі переваги нового сервісу, каже, що все зручно, сучасно і швидко. Специфіка послуги в тому, що вона значно скорочує час на проходження процедури оформлення документу. Водночас із записом до електронної черги та завчасної онлайн-оплати заявник заповнює інтерактивну форму, де вказує свої персональні дані. Після оброблення цієї інформації онлайн-сервіс генерує форму з QR-кодом. QR-код містить персональні дані заявника, а сама форма – ще й вичерпний перелік документів, які слід мати під рукою під час особистого візиту до підрозділу ДМС. На місці співробітник щитує QR-код сканером, інформація миттєво потрапляє до бази даних. Працівникові міграційної служби залишається тільки звірити її з оригіналами документів. Рятувальники попереджають про значну небезпеку обвалів в Карпатах. В горах зберігається третій рівень лавинної небезпеки. Лавинна небезпека чатує в горах Закарпатської, Івано-Франківської та Львівської областей. Про це повідомляють ДСНС з посиланням на дані Укргідрометцентру. Також в гірських районах Закарпатської області існує загроза сувів снігу на дороги, йдеться в повідомленні. І ще про наслідки сильних снігопадів на Закарпатті. Мукачеві під вагою снігу обвалився дах одного супермаркетів. Будівля знаходиться на трасі Київ-Чоп, звели її нещодавно. І хоча це новобудова, снігових навантажень вона не витримала. Інформація про постраждалих не надходила.
Третім і завершальним акордом різдвяно-новорічних святкувань є Йордан або водохреща, яке православні та греко-католики відзначають 19 січня. Люди вірять, що у цей день вода очищає та стає цілющою, тому всі бажаючі занурюються в ополонку, щоб бути здоровими цілий рік. Всі в ополонку. Нині християни святкують хрещення Христа на водохреще. Попри люті морози, вірники занурюються в крижану воду, щоб очистити і душу, і тіло. Допомагає. Ми вже шостий рік сюди приходимо і 12 років празднуємо. Да. Чудово. На березі людей не злічити. Гарна сонячна погода ще більше сприяє, щоб не стояти осторонь річки. До прикладу, пані Віталія вже четвертий рік поспіль підтримує традицію купання на водохреще. Каже, на цей раз не готувалася, але відчуття ділиться просто неймовірні. Вже спочатку страшнувато, а потім вже дуже хороші відчуття після цього, як скупнешся. На березі ужа від малого до великого, і кожен не стоїть на березі, а швиденько занурюється у воду. Ще разок. От Віктор Пірнаєв у полонку вперше, зізнається, зовсім випадково з друзями прийшов, тож і вирішив сам зануритися. Я замерз, коротше. Ні, класно, вже тепліше стало. Хлопці приймали контрастний душ, я ні. Існує повір'я, що вода в ополонці цілюща та виліковує від різних хвороб. Священники нагадують, що одного купання мало. Потрібно поважати одне одного, любити та проявляти милосердя. Христос хрещається! Нехай Господь через цю святу водичку освятить усіх вас, поблагословить. І на ваші родини нехай зійде велика благодать Божа по молитвах Пресвятої Богородиці та святого Йоанна Хрестителя. Цей день віряни також освячують воду, яку несуть додому. Нею прийнято укропляти домівки, адже вона має цілющі властивості. Цими днями 101-й ювілей відзначила жителька села Середнє Водяне Рахівського району Аксенія Мігалі. У свій день народження в сімейному колі святкувала та згадувала прожиті роки. Більше у сюжеті моїх колег. Пані Аксенія чекала гостей і з задоволенням приймає вітання. Її доля була нелегкою, але труднощів вона не лякалась. Все життя працювала в колгоспі і сама виховувала дітей. Вони подарували бабусі 14 онуків і 23 правнука. Вона зі мною була як мама, завжди допомагала мені. 52 роки вона працювала. У 37 років п'ята вагітна вона залишилася вдовою після трагічної смерті чоловіка, але не зламалася. Односельці її шанують, а діти і онуки дуже люблять. Кажуть, що характер вона має твердий і навіть суворий, але справедливий. Ми знали, що треба працювати, і всі працювали. Так вона казала, що всі любіть, і сусідки, і браті, і сестри, щоб всі жили. Діти і онуки розказують, що вона ніколи не вміла читати, але дуже багато псалмів з Біблії знає на пам'ять. Часто жителі села запрошували її читати молитви. Кожне воскресіння, коли була 80, не знаю скільки, вона ходила у церкву кожне воскресіння. І зараз пані Аксенія у свій 101 рік не користується окулярами і навіть може сама собі кави зварити, розказує пані Анна. Пам'ятає імена усіх своїх онуків і впевнено називає їх. Люсю, Ляна, Льоня, Іван, Міша, Михай. Сьогодні Аксенія Юріївна залишається душею і берегинею свого роду. Усі рідні оточили її увагою і турботою, щоб вона щасливо дочекалася ще й праправнуків. Від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас з вашим святом, днем народження, щоб ви були здорові, щасливі, щоб вас ваші рідні, близькі любили, шанували в такому віці чудовому. І всього найкращого вам. Таким було останнє повідомлення сьогодні, а вже завтра у підсумковій програмі «7 днів» ви дізнаєтесь про таке. Снігові питання, головоломки для дорожників. Б'є, значить, сяде. Насильство в сім'ї. Наразі це все. Всім гарних вихідних та приємного відпочинку. До зустрічі на «М-студіо».